Закон України про пробацію прийняли в Україні 5 лютого 2015 року, а вступив у дію 27 серпня того ж року. Передувало цьому 13-річні сумніви, переговори та обговорення доцільності нормативного акту. У січні 2017 року для його виконання створено майже півсотні уповноважених органів та 6 управлінь, де задіяно понад 3400 працівників, з них у Закарпатській філії 92. У багатьох країнах Європи і світу пробація існує багато років. У деяких вже понад 200 років. Тому цей інститут є давній, він себе дійсно виправдовує. Національна модель пробації передбачає роботу як на етапі досудового розгляду, так звана досудова пробація, так і на етапі виконання покарання альтернативного позбавлення волі і підтримки особи на шляху до змін, аби особа не вчинила повторне кримінальне правопорушення. Підготовки осіб до звільнення у вирішенні їхніх нагальних питань, такі як оформлення документів, вирішення питання житла, медичних послуг та інше. П'яторічницю закону України про пробацію відзначили урочисто у Малому залі Закарпатської ОДА. Велике навантаження. І я знаю, скільки часу, скільки серця, душі ви вкладаєте цю роботу, скільки нервів ви витрачаєте. Це дуже важка категорія людей, але завдяки вам ці люди не втрачені. Всі ми знаємо, що за 1-2 роки в місцях позбавлення волі людина практично втрачає ті основні людські риси. Ви насправді спасли багато-багато родин, сім і особисто багато людей, а їх в довіці є тисячі. Саме важливо – це мета цього закону. Я думаю, що комплекс заходів, які застосовуються до засуджених, пов'язаних із покаранням відміни від позбавлення волі, є дуже важливим. Важливість запровадження та діяльності пенітенціарної пробації в Україні підкреслили представники правоохоронних органів. Ви вживаєте заходи для будівництва держави, правової держави, для верховенства права. Робота із в'язнями, які є неповнолітні. Завдяки вам є налагоджена робота співпраці по жінкам, які утримуються в нас. Є належна робота по тим, які потребують вашої допомоги під час звільнення від відбування покарань з нашої установи. І я дійсно бачу ту належну роботу, ту професійну роботу, яку ви надаєте під час відвідин нашої установи. Реалізувати основні завдання без співпраці з громадськими організаціями та підтримки духовенства не вдалося б, запевнив очільник Закарпатського центру пробації. На сьогоднішній день Товариство Червоного Хреста старається активно підтримувати і цей напрямок в плані підтримки клієнтів пенітенціарної служби. Більше 50 учасників проєкту соціальної підтримки ваших клієнтів, які приходять за продуктовою допомогою, користуються банками одягу Товариства Червоного Хреста. У вас і у нас є одна однакова цінність. Ми цінні чоловічу життя. Тому що якщо у нас її забрати, все остальное не має ніякого значення. Кожна людина складається з тіла, кожна людина складається з душі. І ви заботитесь за тілесну сторону, за тілесні моменти. Але ви знаєте, що в кожної людини є душа, і тому звертайтесь до нас, як священнослужителів, і тому наша Українська Православна Церква Мукачевської єпархії не залишається осторонь, тому що знає і вас цього навчає, що нема поганих людей, є погані вчинки. За успіхи у роботі та професіоналізм найкращих працівників Закарпатського центру пробації нагородили подяками, квітами та оплесками і визнанням.